Чекає, хтось до нас доєднається, щоб не вести урок самої для себе. Ну, якщо люди не доєднаються і ввечері зайняті, то я запишу дану трансляцію. Якщо хтось доєднався, бачу, доєднуються люди, поставте, як мене добре, чи мене чути, і чи добре мене видно. Як мене чути, як мене видно. А де наш чат? Щось я не бачу чату. Не бачу чату. Ага, ось бачу. Добре видно і чути. О, добрий вечір. Поки люди доєднуються, давайте проведемо експрес-тест. Сьогодні вже 12 людей є. Якщо мене добре видно і чути, давайте розпочнемо. Наша тема нашого сьогоднішнього заняття – безпека людини і результати навчання по темі 1. Ми будемо сьогодні розбирати ваші помилки, ваші недочоти по темі 1. Побачимо, наскільки богиня Леля вкладається в своїх учнів, наскільки учні відповідають їй взаємністю. Почнімо з швидкого експрес-тесту. Я вам зараз розповім цікаву історію, а ви, проаналізуючи її, будь ласка, напишіть мені в чаті 2 слова. Або достовірна інформація, або недостовірна інформація. Вітаю усіх, вітаю. Доброго вечора. Тому, дивіться, історія така. До богині Лелі приходить богиня Дала і каже: усі люди, усі учні, які передивилися першу тему навчання, не застосовують дані знання. Що мені робити? На що богиня Леля відповідає богині Далі: давай перевіримо. А тепер я хочу, щоб ви поставили мені у коментарях на цю історію 2 відповіді. Достовірна ця інформація чи недостовірна ця інформація? Ви знаєте, як аналізувати інформацію, про це ми говорили на минулому уроці. Напишіть мені у коментарях, чи достовірна ця інформація, чи недостовірна. Достовірна. Достовірна 100%. Недостовірна. Недостовірна. Достовірна. Достовірна. Думки діляться. Хто доєднався і не чув, про що мова, я проводжу зараз експрес-тест на тему «Богиня Дала прийшла до богині Лелі і каже, учні не застосовують ту інформацію, яку вони почули по темі номер 1. Як визначати, достовірна інформація чи недостовірна інформація? Богиня Леля каже, зараз перевіримо. Тепер я хочу, щоб ви оцінили. Зараз в чаті 41 людина. Я хочу, щоб ви частково не може бути достовірна інформація чи недостовірна. Вона або достовірна, або недостовірна. Частково не буває. Зараз я прошу вас усіх, хто є в чаті, оцінити, достовірна ця
історія чи недостовірна? Недостовірна, недостовірна. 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 Достовірна. Недостовірна. Недостовірна. Ну, загалом я зрозуміла вашу відповідь. Думки розділилися. Хтось каже, достовірна ця інформація, хтось каже, недостовірна ця інформація. А тепер в мене запитання до вас. За якими критеріями ви визначили, що вона достовірна чи вона недостовірна? За якими критеріями ви це визначили? Ну, пишіть мені щось, пишіть, за якими критеріями ви визначили, що ця інформація достовірна. От ви написали, багато людей написало, достовірна, недостовірна, за якими критеріями? За своїми. За якими своїми? Почуття. Бо я виконую. Інтуїція. Ще які варіанти? Інтуїція. Якщо один учень використовує, то значить недостовірна. По критерію виконання. Угу. Інтуїтивно. Так, ну я бачу. В принципі, у вас у всіх майже однакові відповіді. Тому що використовувала в своєму житті цю інформацію. Як ви використали в житті цю інформацію, Ірочка? Що богиня Дала прийшла до богині Лелі. Достовірно. Безпека. Вона не зайшла мені до серця. Так, я зрозуміла. А тепер дивіться. Начебто в мене складається враження, що я вам проводжу трансляції, витрачаю біля 2 годин, розжовуючи для вас просто, достовірно, доступно, конкретно, а ви ніби мене не чуєте. Яка інтуїція? Вірю, не вірю. Зайшло, не зайшло. Це як? О, бачу, люди починають щось згадувати. Безпека, ясність, користь. Дивлюсь, люди пробуджуються. На минулому уроці я вам дала чіткі критерії, за якими визначається достовірність інформації. Потім богиня Дала приходить до богині Лелі і каже, учні не використовують дану інформацію у житті. Богиня Леля викладає на каналі ролик і каже, на каналі, який створений, який представляє собою Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе», який очолює Творець, Богородиця, Семаргл, на якому передаються істинні знання від Творця, від Богородиці і від богів нашої планети. Богиня Леля записує відеозвернення, що вона звертає усю діяльність і знищує усі свої знання для людей, які вона викладала, і знищує усі свої соцмережі. Ваша реакція. Ваша реакція повинна бути наступна. Ви відкриваєте відео, у якому я вам говорила, як визначається достовірність інформації за 4 критеріями.
Перший – безпека. Другий – ясність. Третій – користь. Четвертий – задоволена. Почнемо з останнього. Хто був задоволений тієї інформації, яку почув у відео? Правильно, ніхто. Ніхто. Користь. Яка користь була в моєму ролику? Що я знищую усі знання, які мені надав Творець, бо мені щось там зайшло. Чогось я там злякалася. Сумніви і страх – це що? Це ознаки рабства, рабської психології. Я творець, я не раб. І викладаючи вам знання, я не можу вам розповідати, що ви знаходитеся на каналі, на якому вам небезпечно. Так, пропав зв'язок. Пропав зв'язок, напишіть, чим не чути. Інтернет пропав. Напишіть, чим не чути. Чути, так? Бо зв'язок, інтернет пропав. Якщо чути, все добре. Тепер дивіться. Безпека, параметр безпека. Я вас лякаю. Кажу, що вам безпечно знаходиться на моєму... Фактично, я вас залякую. Тобто ви, коли дивитеся цей ролик, ви бачите, що я фактично вам зрозуміло, по параметру ясність, вам зрозуміло, чому я пішла? Я навела вам, що я така відповідальна, я так за вас переживаю, знаходячись на каналі Творця. Так, оце вам урок, дівчата і хлопці. І ви всі вірите в те, що я залишаю канал, знищую усі свої соціальні мережі. Бо ви це відчуваєте інтуїтивно, розумієте? Я зараз провела експрес-тест, який показав, що ви це інтуїтивно відчуваєте інформацію. Ну, що я вам можу сказати? Ваша інтуїція вас підводить. Отже, ще раз запам'ятовуємо 4 ознаки достовірності інформації. Перше – безпека. Друге – ясність. Третє – користь. Четверте – задоволення. Ви не повірили, Юля. А ви були задоволені тією інформацією, яку отримали? Проблема не в тому, що ви відчували. Ми зараз ще про це поговоримо. Проблема в тому, що я вас вчу фільтрувати інформацію, а ви не застосовуєте ці знання. Для кого я їх викладаю? Якщо ви не задоволені, то 4-й параметр задоволення після того, як ви послухали інформацію, пролітає. А якщо хоча б один із параметрів пролітає, то ця інформація недостовірна. Хоча б один. Має спрацьовувати усі 4 параметри. Хоча б один не спрацьовує, все, інформація недостовірна. Так, я розумію, що ви розгубилися. Ми будемо це практикувати, тому що я бачу, що ви мене слухаєте, поки ви в чаті. Ви зі мною спілкуєтесь, ви слухаєте. Але ви не чуєте, ви не застосовуєте цю інформацію, розумієте? Мене не може ніхто захватити.
Лідія, я зараз вам поясню, чому мене не може ніхто захватити. Тому що тема сьогоднішнього ефіру – безпека людини. Я зараз вам дам чітко критерії, за якими ви зрозумієте, хто вас може захопити, а хто не може вас захопити. У мене є ці знання, тому мене ніхто не може захопити. Тому дивіться, ми робимо висновок. Я буду у телеграм-каналі вам писати певні завдання на ту інформацію, яку ми проходимо. Щоб ви постійно себе тренували. Типу експрес-завдання, яке я вам на початку цього відео, цього стріму дала. І мені кожен в коментарях під завданням пише, як він це оцінює, чи як він вважає, чи по темі завдання. А тепер дивіться. Тема минулого відео була вихід з рабства. Я вам давала ознаки арабської психології. Тепер поговоримо про ці ознаки. Як ви їх застосували. Серед тих коментарів, які ви мені написали, так, ще навчатися і навчатися. Саме так. От дивіться, от проаналізуйте. Зараз я вам кажу цю інформацію. Зараз ви знаходитеся в чаті. Нас 57 чоловік. Те, що я вам зараз говорю, воно забезпечує вашу безпеку. Однозначно. Вам ясно, чому мої дії на каналі були такі? Я вам пояснила. Вам користь несе ця інформація? Звичайно. Ви задоволені моїми поясненнями? Ну, гадаю, напевно, що так. Все, 4 параметри, чому ви досі знаходитеся в чаті, розумієте? І чому вам моя інформація заходить? Ну, кому заходить? Правильно, за перший урок неможливо вивчити все. Тому ми будемо проводити такі прямі трансляції, я буду викладати вам завдання. І я вам раджу, коли щось відбувається на каналі, це відбувається навчання. Запам'ятати, що йде навчання, ви знаходитесь на навчанні. І вам потрібно знаходити відповіді, перш ніж дати відповідь на завдання, вам потрібно знаходити відповіді в моїх стрімах. Я нічого лишнього вам не буду давати. Лише те, що ми даємо на уроці. І ми будемо постійно це тренувати. Так, тепер перейдімо до ознак рабства. Дивіться. 6 чоловік. Я виписала всю статистику. Я вам зараз розкажу результати мого відео. Моє відео на у різних соціальних мережах подивилося 4000, майже 400 людей. Результат перегляду. 64 людини відписалося після перегляду мого відео у різних соцмережах. Я не знаю їхньої мотивації, але я так гадаю, що інформацію, яку я викладаю, вони точно не застосували. І трішки проявилися ознаки рабської психології у людей. Трішки полізли страхи, трішки сумніви. Але я гадаю, що якщо людина відписалася, то там вже не сумніви, там чіткі дії. А страхи – це що? Це ознаки рабської психології.
Тепер дивіться, 64 людини відписалося. 6 чоловік мене запитало, проявило інтерес, що сталося і чому я знищую інформацію. 6 чоловік з 4400 людей. Мене запитали, чому я це роблю. Для себе з'ясувати. А якщо людина не запитує, для себе не виясняє, чому я це роблю, то людина проявляє поверхневий інтерес до проблем іншої людини. А поверхневий інтерес до проблем іншої людини – це що? Це ознака зради себе. А ознака зради себе – це що? Це ознака рабської психології. Тобто 6 чоловік мене запитало, і вони проявили цей інтерес, розумієте? Вони цей параметр пройшли. 400 людей навіть не запитали, що сталося. Вони просто мені там співчуття, вони приймали моє рішення, мою точку зору, мій вибір. Мені дякували, розумієте? Ну ніхто не запитав, що сталося. А це поверхневий інтерес до проблем іншої людини. Наталя, я нікого не звинувачую, я просто вам зараз пояснюю, як це працює, і щоб ви звертали увагу на таку інформацію, що я вам не просто це розжовую, я не просто виходжу в чат 2 години і проводжу з вами, тому що мені сумно в житті. Я хочу, щоб ви застосовували цю інформацію, розумієте? Так, 6 чоловік з 4400. Тепер, по вашим коментарям, я підрахувала спеціально. Бачите, я готуюсь до уроку. 21 людина мене підтримала мій вибір і написала мені слова подяки, вдячності і підтримки. 21 людина з 4400 людей. Це ті, що передивились. Но саме відео, сам урок, передивилось 2200 людей. На каналі в цей момент було підписників 1457 чоловік. Зараз на каналі 1415 після цього відео. Більше 40 людей відписалося. І я гадаю, що люди, які були підписані на каналі, з 100% ймовірністю входять в ту кількість людей, 2200 людей, які передивились першу тему. Отже, з 2200 людей, які передивилися саму тему, лише 21 людина написала мені слова підтримки. А тепер дивіться, коли людина не підтримує і не поверхнево відноситься, і відсутність підтримки, коли людина не підтримує іншу людину, це теж ознака зради. Де решта? 21 людина молодці. Цей параметр вони пройшли. Не пройшли поверхневий інтерес, не запитали чому, для себе не розібрались. Але написали слова підтримки, розумієте? Все просто. Я вам дала 9 ознак рабської психології і сказала, проаналізуйте і 9 ознак зради себе. Проаналізуйте це у своєму житті і застосуйте. Ми будемо цьому вчитися. Було ніякого спитати. Чому у вас є, ви знаходитеся на навчанні, Іван? Чому вам було ніякого спитати? Я що, кусаюся?
Я відповідаю усім в чаті. З любов'ю і з бажанням, щоб ви цьому навчилися. Мені Творець дав цим знання, навіщо? Щоб вони були в моїй голові, я нікому їх не передавала. Давайте ми домовимося, що ці застидався, мені незручно, мені ще якось. Все це ознаки раба. Це не творець. Творець – це людина смілива. Воїн Творця – це смілива людина. Будь-яка людина, яка пише в чаті, вона приходить у простір з любов'ю, з повагою до інших. Лише так. Ми взаємодіємо з вами на принципах любові, поваги і взаємопомочі. Ви така загадкова. Я загадкова. Я вам казала, що буде цікаво на каналі. Стараюсь підтримувати імідж, бачите. Отже, дивіться. 2 параметри. Поверхневий інтерес. Друге – відсутність підтримки. 21 людина плюс 6 чоловік, які запитали, чому. Що сталося? Тепер дивіться наступне. А я бачила людей, які писали коментарі у телеграм-каналі, але чомусь не опублікували. Це сумніви. А сумніви – це що? Або страхи. Одне з двох. Або сумніви, або страхи. Тобто сумніви писав, не написав, і, можливо, страх взяв верх. А це що? Це ознаки рабської психології, дівчата і хлопці. О, бачите, Іван чесно тепер признається, що він писав і не опублікував. Чому Іван не опублікував? Засумнівався. Вікторія, у вас неправильна думка стосовно підтримки людей. В корні неправильно. Це не некоректно. Ви знаходитесь на навчанні. Я вам дала ознаки, розумієте? І запитати у людини, або просто написати слова підтримки, це не то, що некоректно. Це просто, я вважаю, що це байдуже. Розумієте? Страшно. Бачите, Івану стало страшно. Він визнає, що в нього страх переборов. А страх – це що, Іван? Це рабська психологія. Я вам викладала під відео алгоритм позбавлення страхів. Яка там заповідь Творця, Іван? Якщо ви читали? Яка заповідь Творця, яка допомагає боротися зі страхом? Напишіть мені, хто знає. Заповідь Творця, яка допоможе побороти страх. Правильно, Іван. Ну ви ж все знаєте. Чому ви не застосовуєте ці знання? Я тримаю тебе правильно. Не бійся, я тримаю тебе за праву руку. І як тільки ви пишете коментар, і вам підкинують думку, що вам чи страшно, чи ви сумніваєтесь, ви зразу згадуєте. Я вам казала, ознака того, що ваша свідомість переходить у 4D вимір. Ви стаєте спостерігачем. Ви спостерігаєте за своїми емоціями, за своїми відчуттями. І якщо ви ловите себе на думці, що ви туди-сюди хочу написати, не хочу написати, думаю написати чи не думаю написати, написав, але не відправив, то це що? Це ви себе не ловите, ви спостерігаєте і ловите себе, і задаєте собі запитання, чому я сумніваюсь? Що мене заставляє сумніватися, підтримати людину? Висловити свої думки. Якщо вона завтра знищить ці чати,
Буде вже все рівно, розумієте? Зате ви сьогодні підтримали людину і вийшли з рабської психології по цьому параметру. Це щодо рабської психології і до розбору минулого уроку. Тепер давайте уявімо собі, що ви знаходитеся, просто уявіть. Можете закрити очі, просто уявіть, що ви знаходитеся в храмі знань. Дуже гарний храм Творця. Просто собі це уявіть, що ви стоїте на порозі цього храму. Двері цього храму завжди відкриті для тих, хто прийшов до нього з любов'ю. Хто прийшов до нього за знаннями, хто прийшов до нього з відкритим серцем. Хто прийшов з любов'ю, двері відкриті завжди. Зараз ви заходите у цей храм. Уявіть, наскільки він гарний. Наскільки вас там чекали. Це храм істинних благ Творця, істинних багатств Творця. Роздивіться цей храм. Кого ви там бачите? А в цьому храмі знаходяться ваші вчителя і ваші наставники. Ви бачите богиню Лелю, ви бачите Бога Семаргла, ви бачите Творця, Рода, ви бачите Богородицю Живу. Усі вони очолюють храм знань і інститут Вознесіння на планеті. Проте у них є багато помічників. Це усі ваші наставники і вчителя, які закріплені особисто за вами. Оскільки ви знаходитеся на каналі Творця і прийняли рішення отримувати істинні знання і підвищувати свій рівень свідомості, за кожним із вас було закріплено наставника чи вчителя. Ну що, по суті, одне й те саме. Який зараз знаходиться з вами у даному храмі. А тепер зосередьтесь на своїх відчуттях. Що ви відчуваєте, знаходячись у цьому храмі? Зосередьтесь на відчуттях і подумайте, що ви відчуваєте у цьому храмі. Чи прийшли ви у цей храм з любов'ю? Чи відчуваєте ви, що ви потрапили додому? Що вас тут чекали? Що ви прийшли туди, де вас люблять?
Зосередьтесь на своїх відчуттях. І спробуйте відчути, що ви вдома. Чи відчуваєте ви себе вдома? Базова потреба людини – бути у безпеці. Ви відчуваєте себе у безпеці? Якщо вам спокійно, значить ви знаходитеся у безпеці. А тепер подякуйте усім своїм ангелам, усім своїм наставникам та вчителям, які навчають вас і будуть вести вас на шляху навчання, на вашому шляху пробудження, на вашому шляху повернення додому, до себе істинного. До своїх істинних батьків, Богородиці, Живи, Творця рода. А тепер запам'ятайте це відчуття спокою, надійності, безпечності, що вас люблять і завжди чекають вдома. А тепер повернімося до навчання. Виходимо з нашого храму. Ми відчули базову потребу людини бути у безпеці. Я вдома, Святослав, це чудово. Цей канал, запам'ятайте, створений для того, щоб усі ви прийшли додому. Щоб усі ви були наповнені любов'ю і завжди знали, де ваш дім, хто ваші батьки і навіщо ви на цій планеті. І що ми всі одна і велика сім'я. І коли ми втілювалися в дане втілення і приходили на землю, і обирали саме землю для втілення, ми знали, що нас чекають такі задачі, і наша душа погодилася на це. Тому я вам показала цю ситуацію для того, щоб ви зрозуміли, яка кількість наставників, ваших янголів піклується про те, щоб ви підняли свій рівень свідомості, повернулися до себе істинного,
познімали усі егоїстичні шаблони, усі ці слої, які наклали на вас соціум, виховання і наша матриця 3D-шна. Просто пам'ятайте, що ви не одні, і вам завжди є до кого звернутися. І ваші янголи, ваші наставники, вони чекають того, щоб ви на них зверталися, щоб ви бачили їхні підказки. Це їхня робота. Зрозумійте, їхня робота вас вести по цьому шляху, стелити вам соломку і вам допомагати. Тому, якщо ще хтось в чаті вважає, що слова підтримки, вони не важливі, то я гадаю, що я вас переконала в іншому. Тому перейдімо до теми нашого уроку «Безпека людини». Як ви зрозуміли, безпека людини – це базова потреба людини. Якщо ви знаходитеся в безпеці, задача ваших янголів, Творця, дати вам закрити вашу базову потребу у безпеці. Війна в Україні показала, що безпека на першому місці, розумієте? Ти її не цінуєш, коли в тебе все добре. Ну, коли в тебе забирають цю базову потребу, то ти її ой як починаєш цінувати. А люди навіть не усвідомлюють, що в них це по замовчуванню, розумієте? Що це базова потреба людини. І якщо людина світить, якщо вона наповнена знаннями, якщо вона ділиться цими знаннями, то Творець завжди її відведе у саме безпечне місце під час будь-яких подій. Отже, я вам хочу розвіяти деякі ваші, ну не ваші, а взагалі людські уявлення про безпеку людини. Якщо хтось вважає, що він може собі забезпечити безпеку якимись куполами, якимись там наговорами, якимись там, я не знаю, гадалками, там, я не знаю, шаманами, ще чимось, ви дуже помиляєтесь. Це взагалі не про безпеку. Це все штучно, це все легко знімається, на це все легко впливається. Якщо що таке безпека людини? Коли людина, я вам хочу пояснити, людина створена так. Стержень людини – це її віра в себе, а її наповнення усіх її енерготіл, усіх її енергочакр, усього скафандру людини – це енергія любові. І чим більше у вас енергії любові у вашому скафандрі, у вашій енергоструктурі, у ваших чакрах, у ваших енерготілах, тим ви безпечніші. До вас ніхто не може вчепитися, до вас ніхто не може підселитися, вам нікого не можуть підселити, розумієте? Ніяка нечисть до вас не може вчепитися енергетично. Тобто, що слідує з моїх слів?
вашу безпеку може вам забезпечити лише ви самі. Лише людина може забезпечити сама собі безпеку. Будь-яку енергетичну, психологічну, фізичну. Як людина може забезпечити собі безпеку? Два способи. Перший – це самоконтроль. Психологічну безпеку людина може собі... Що таке психологічна безпека? Це здатність зберігати стійкість у будь-яких стресових ситуаціях. Тобто, фактично, це ваш самоконтроль. Чи вмієте ви його тримати? І моє відео це проаналізувало. Відповідьте собі на запитання. Чи вмієте ви тримати свої емоції під контролем? Саме самоконтроль, коли ви вмієте контролювати свої емоції і не впадати, коли вас розкачують емоційно, а ви вмієте тримати постійний стан і не впадати в крайнощі емоційні, це означає, це забезпечує вам максимальну безпеку психологічну. Вас не можна емоційно розшатати, розумієте? А якщо вас не можна емоційно розшатати, то ви у безпеці. І ви повинні це розуміти. Що би завтра не сталося, що би я не виклала на каналі, ви згадуйте, як би я вас не залякувала. Якби вас хтось не залякував. Що у вас підселення, чи ще щось, розумієте? Ви знаєте чітко критерій, самоконтроль. Якщо ви вмієте контролювати свої емоції, я зараз дам вам інструмент, як це зробити. Навчитися це робити. Це перший спосіб. Другий спосіб. Ваші високі вібрації. Якщо ваш скафандр заповнений високими вібраціями, а це що? Це радість, це вдячність, це любов. Розумієте? Я вам давала параметри любові. Що таке поняття любов? Повагою до людей. Якщо це все ваше наповнення, то ви вже у високих вібраціях. Ваша енергоструктура, вона наповнена високими вібраціями. Якщо ви постійно вдячні, якщо ви постійно цінуєте все, що ви маєте у житті, дякуєте за досвід, дякуєте за допомогу людей, дякуєте за все, що за можливості, за інсайти, за все, що завгодно. Якщо ви просто це ваше наповнення, дякувати людям, поставити лайк під постом, це дякувати за працю. Тобто, воно просто у вашому житті скрізь, розумієте? Скрізь. Тобто, як ви можете собі забезпечити безпеку? Перше, це своїм самоконтролем. Друге, це своїми високими вібраціями. Все. Інших способів, як ви можете себе убезпечити, немає. І цю інформацію про безпеку людини зараз вам надає Бог Тарх. Бог Тарх – це середній син нашого Творця, рода і нашої Богородиці Живи. Він опікується безпекою нашої планети. А безпека нашої планети, як ви вже розумієте з моїх слів, залежить від безпеки кожної людини.
Якщо люди не провалюються на планеті, то планета максимально безпечна. Тому зараз через мене Бог Тарх надає вам цю інформацію. Нагадую, щоб ви її застосували у житті і застосовували постійно. Я вам рекомендую переходити на мої стріми з якимсь блокнотиком і ручкою, з якимсь зошитом. І поки я вам це пояснюю, записувати для себе тезами дані речі. Тому що я розумію, що воно забувається. І якщо ви переглядаєте тези і починаєте їх застосовувати у житті, ви можете потім ще декілька разів передивитися стрім, щоб більш зрозуміло для себе усвідомити цю інформацію. Тому що фактично ви, зараз, я говорю, якщо ви не записуєте, ви зараз через півгодини все забудете. Тому що інформації багато. Тому, дивіться, як ви можете собі, перший спосіб, як ви можете, я вам даю зараз інструмент, як ви можете навчитися себе контролювати і стримувати свої емоції. Даний інструмент вам дає Бог Стрий. Це старший син нашого Творця рода і Богородиці Живи. Бог Стрий. Він відповідає, опікується підсвідомістю планети. Підсвідомістю планети. Тому для того, щоб ви могли собі забезпечити, навчитися забезпечувати свою стійкість до стресостійкості, свою стійкість емоційну, я даю вам даний інструмент. Коли вас розкачує емоційно, або навіть коли вас не розкачує, ви можете це робити на протязі дня для того, щоб це прописалося у вашій підсвідомості. Дивіться, як наша підсвідомість працює. Вона сприймає все, що в неї вже заложено. Весь ваш досвід, він закладений у вашій підсвідомості. Всі ваші переконання, якісь шаблони, якісь уяви про щось, воно все заложено у вашій підсвідомості. І вам потрібно в цю підсвідомість її перепрограмувати, цю вашу підсвідомість. Тобто, дивіться, ви підсвідомо робите так, як ви вже знаєте, як ви колись робили. Тобто це вспливає з вашої підсвідомості, така реакція. А вам потрібно закласти туди те, що вам потрібно. А вам потрібно закласти туди інструкцію для своєї підсвідомості, як вам діяти в той час, коли ви втрачаєте самоконтроль. І вас розкачують емоційно. Конкретніше. Ви як працюєте з підсвідомістю? Ви собі говорите: я спокійна, я врівноважена, я легко контролюю свої емоції. От 3 фрази. Я спокійна, я врівноважена, я легко контролюю свої емоції. І ви ці 3 фрази на протязі дня повторюєте собі, скільки вам заманеться разів. Вибачте. Тобто ви не просто ходите і які повторюєте, а ви розумієте, що в цей момент, повторюючи ці слова, ви перепрограмовуєте свою свідомість. І закладаєте в неї те, що вам потрібно, чому вам потрібно навчитися. Коли вас розкачують емоційно, які ситуації в житті емоційні,
Ви завжди згадуйте ці слова. Я спокійна, ви собі подумки говорите, я спокійна, ви витягуєте ці слова зі своєї підсвідомості. Чим частіше ви будете це повторювати у своєму житті, тим швидше це пропишеться у вашому житті, у вашій підсвідомості. Сформується новий нейронний зв'язок. Для того, щоб сформувати новий нейронний зв'язок, і ваша підсвідомість, і ваш мозок вибирав вже оцю реакцію, а не ту, якою ви користувалися раніше. Ваш нейронний зв'язок повинен бути дуже міцним. А ви його тільки починаєте формувати по-новому. Щоб ваш мозок в стресовій ситуації тримав вас у спокої і вів вас по шляху вибору, що ви спокійні, розумієте? Тобто ви просто повторюєте 3 фрази. Ви можете собі вигадати свої фрази. Це я вам як приклад навела. Це як програмувати свою підсвідомість, відповідно, забезпечуючи собі самоконтроль. Тепер як підтримувати високі вібрації? Одним із щитом людини, яким вона завжди може себе прикрити і захистити, є щит вдячності. Параметр вдячність – це параметр богині Тари. Вона навчає людей застосовувати цей параметр і приходити до вдячності. Богиня Тара – це прийомна дочка нашого Творця і нашої Богородиці. І вона є анталом нашої планети. Її ще не узаконили, проте процес триває. І зараз вона ділиться з вами цим щитом. Що означає щит вдячність? Це означає, що коли вас або залякують, або вам страшно, або вам лячно страшно, або ви відчуваєте якусь безпечність в якійсь даній ситуації, в якійсь життєвій ситуації. Тобто ви якось себе погано, емоційно погано себе відчуваєте. Ви розумієте, що щось відбувається, але не можете зрозуміти, чи там якось це саме. Ви завжди застосовуєте щит вдячність. Ви починаєте дякувати за все, що ви цінуєте у житті. Так, коли ви хвилювання у вас чи ще щось, ви починаєте дякувати. Тим самим, починаючи дякувати, ви піднімаєте рівень своїх вібрацій. А коли ви піднімаєте рівень своїх вібрацій, ви, відповідно, прикриваєте себе щитом, до якого який ніхто не може пробити. Я кажу зараз про енергетичну безпеку, розумієте? Тому що в просторі сутностей дійсно низьковібраційних багато. Нехай попробують дотягнутися до вас. Зараз я кажу про енергетичну безпеку, розумієте? Ви тут на землі якось себе погано відчуваєте, якось вам лячно, якось у вас якісь хвилювання, якісь вам неприродні. В цей момент ви починаєте дякувати. В ефірному світі ви прикриваєте себе щитом високих вібрацій. І від цього щита просто починають всі за кілометр тікати. Тому що таких вібрацій енергетично ніяка сутність низьковібраційна
не витримає. Подякуємо богині Тарі за такий щит для людей. Тепер про фізичну безпеку. Якщо, ви розумієте, якщо ви себе захистили енергетично, піднявши свої вібрації, так? Якщо ви тримаєте свій самоконтроль, то що в ефірному світі, якщо ви у високих вібраціях, до вас ніхто не підійде? Вдячність – це параметр любові. Вона наповнює вашу структуру, енергоструктуру, високими вібраціями. Ваша структура вже наповнена високими вібраціями. Тоді це все щитується. Ви людина, яка ходить на планеті, і це все щитується енергетично. Ми всі знаходимося в єдиному енергетичному просторі. Кожна людина, вона щитує вашу енергоструктуру. Інтуїтивно, вона вібраційно щитує. Не інтуїтивно, а вібраційно. І коли ви знаходитесь у високих вібраціях, то людина, яка хоче фізично вам нашкодити, вона до вас у цьому світі на милю не підійде. Просто ви виключаєте цю ситуацію із свого життя. З вами це вже не станеться взагалі, тому що ви вібраційно інші. До вас не притягнуться такі вібрації низькі, щоб нашкодити вам фізично. Якось так. Давайте повторимо. Закріпимо матеріал. Щоб визначити достовірність інформації, є 4 критерії. Перший – безпека. Другий – ясність. Третій – користь. Четвертий – задоволення. 4 критерії. Ніякої інтуїції, ніякої вірю-не вірю. Ольга написала «Довіряю Лелі». З якого? Ніколи не довіряйте ні Лелі, ні Тарху, ні Сімарглу, ні роду, ні живій, яка представилась вам і надає вам інформацію, яка не відповідає цим 4 критеріям. Ви не знаєте, хто з вами може спілкуватися в ефірному світі, хто до вас може пробитися до вашої підсвідомості. Розумієте? Усю інформацію, хоч це Леля вам каже, хоч це вам род каже, хоч це вам жива прийшла, сказала, приснилося вам це від живи у сні. 4 критерії. Згадайте Вілену, вона прикидувалась ким завгодно. Ви можете мені довіряти, лише якщо ви берете мою інформацію, застосовуєте її у житті, вона у вас працює, і тоді автоматично ваш рівень довіри до мене росте. Це нормально. Моя задача – навчити вас не довіряти аби як, інтуїтивно, розумієте? Моя задача – навчити вас шукати докази. А почему мы должны верить в эти 4 критерії? Не вірте. Не вірте. Просто воно безпечно вам застосувати ці критерії? Перевіряйте цю інформацію. Я чому вас вчу? Ви берете цих 4 критерії. Для вас це безпечно? Безпечно. Вам це ясно, як їх застосувати? Ясно. Вам користь це принесе, якщо ви їх застосуєте? Принесе. Задоволення ви отримуєте, розпізнаючи інформацію? Отримуєте.
Ви просто застосовуєте цю інформацію і робите для себе висновок. Не треба мені вірити. Треба просто перевіряти мої слова. Розумієте, до чого я веду? Завжди перевіряйте все, що я вам кажу. Моє відео про припинення діяльності, тому вам підтвердження. Я вам про що розповідаю? Все. Просто, якщо ви собі для себе, для вас це потрібно, вам це потрібно, щоб у вас це працювало у житті. Якщо у вас це в житті працює, то що б я вам на каналі не сказала, ви відфільтрували. Ага, 4 параметри. Це брехня, це не брехня. Леля молодець мене навчила. Все просто. Так само ви відкрили не тільки мій канал, я ж вам пояснювала, любого іншого спікера. Любу інформацію. 4 параметри. Подивились будь-яке відео. Перевірили. 1, 2, 3, 4. Яку користь винесла. Мені все зрозуміло. Мені безпечно. Я задоволена. Я всі відповіді отримала в цьому відео. Для себе. Розклала якісь пазли в голові. Отже, запам'ятали 4 критерії. Я попереджаю, я буду вас тестувати і перевіряти. На ці 4 критерії. Регулярно. Щоб вам вони прописалися у підсвідомості. Отже, безпека. Перший спосіб – самоконтроль. Другий – високі вібрації. Самоконтроль. Як ми забезпечуємо собі самоконтроль? Ми починаємо програмувати свою свідомість. Певними, хочете беріть мої вирази, хочете свої складіть. Придумайте собі, як вам зручно. Чим частіше ви це робите, тим швидше ви сформували нейронний зв'язок, по якому ваш мозок буде вибирати саме цей вибір. Що ви будете спокійні, що ви будете врівноважені, розумієте? Друге – це високі вібрації. Як високі вібрації забезпечуються? Саме просте – це щит вдячність. Я буду вам розповідати ще про інші щити. Сьогодні ми говоримо про вдячність. Це ви можете собі забезпечити завжди. Вас це не вимагає ні грошей, нічого. Розумієте? Знаходьтесь у високих вібраціях, у стані любові, спокою, гармонії, цінності цього життя. А взагалі я вам раджу кожного ранку проводити собі таку, перш ніж встати з ліжка, взяти собі за звичку дякувати. Або зранку, або ввечері. Можете ввечері дякувати за те, що було у вашому дні. Навчіться шукати, наприклад, увечері. Ви лягаєте спати, закрийте очі, розслабтеся. І 10 хвилин подумайте, за що ви сьогодні вдячні. Кому ви вдячні? За що ви вдячні? Не забувайте про своїх янголів, не забувайте про своїх наставників, тому що вони опікуються, щоб у вас усе було добре. Так, тим більше, що я вам можу сказати. Я викладала вам табличку значень понять любові. У 4-му вимірі, 4D вимірі, поняття любов – це турбота. Підтримка – це турбота для вас. Коли ви підтримуєте людину, ви турбуєтесь про неї в цей час.
А в 4D вимірі турбота – це значення поняття любові. Тобто, якщо ви сумніваєтеся підтримувати людину, чи не сумніваєтеся, ви раб. Ви наступного разу не сумнівайтесь, просто беріть і підтримуйте. Коли ви підтримуєте, це поняття любові. Ви проявляєте свою любов. Я вам складала спеціально значення поняття любові. Коли ви підтримуєте любові, ви проявляєте любові людині, підтримуєте людину, ви проявляєте любов до неї. А коли ви проявляєте самі любов, ви піднімаєте енергетично себе на високі вібрації. Бачите, як все пов'язано. Ви віддаєте у цей світ любов. І ви автоматично отримуєте собі енергетичну безпеку. Тобто ця любов повертається до вас. Якось так. Я викладу вам під цим стрімом деякі корисні дописи та відео, фактично, які прописують усю ту інформацію, яку я вам зараз сказала. Раджу вам під кожним стрімом заходити і читати цю інформацію. Викладаю я її для вас. Вона мені не потрібна, я її знаю. І як ви вже зрозуміли, не просто читати, а ще й застосовувати. У наступних стрімах ми поговоримо з вами про закони, які діють на нашій планеті. А тепер я буду закінчувати даний стрім, бо ми вже в чаті 72 хвилини. Фактично, я розповіла вам все, що хотіла. Дякую, що ви прийшли. Дякую, що вам цікаво. Гадаю, що ми, якщо ви після наступного мого відео не втічете з каналу, як зробило 64 людини, то гадаю, що я допоможу вам всім, якщо ви мені довіряєте, за 4 ознаками, перевіряючи мою інформацію, перейти до відчуття, що ви вдома. І сподіваюся, що мій канал стане для вас тим самим домом, де вам буде затишно, куди ви з радістю завжди будете приходити, з любов'ю, ділитися цією любов'ю з іншими на каналі, в коментарях, зі своїми рідними. Дякую вам за вашу увагу, за ваш інтерес до знань Творця. До наступної зустрічі. Я рада, що вам було корисно. Дякую за ваші слова.